Сьогодні всі сили АТО виконували поставлені задачі у визначених районах. Проводились активні дії по всім напрямкам. Кільце довкола Донецька, Луганська та Горлівки звужується. Але терористи продовжували атакувати наші блокпости. Так, 7.54 до 7.57 мінометний обстріл блокпосту в районі населеного пункту Сабівка. Втрат немає. 9.30 в ході ведення рейдових дій потрапив під обстріл з БМ-21 «Град» підрозділ сил АТО в районі населеного пункту Красний Яр. Втрат немає. 11.00 під час проведення розвідки розвідувальною групою в районі населеного пункту Іловайськ підрозділи були обстріляні із стрілецької зброї. Втрат немає. 14.00-14.50 обстріли з озброєння танків та БМП блокпосту в районі населеного пункту Мар'яновка. Втрат немає. 15.00 мінометний обстріл блокпосту в районі населеного пункту Андріївка. Втрат немає. 16.30-16.50 обстріл блокпосту в районі населеного пункту Красний Яр. Втрат немає. Продовжуються артилерійські мінометні обстріли позицій сил АТО з території Російської Федерації. На сьогоднішній день було два обстріли. Один 10.00 мінометний обстріл населеного пункту Дяково, інший 13.25 з БМ-21 «Град».